вітання сильному і непереможному народу української нації. Усіх вітаю з Днем вишиванки. Ми ж продовжуємо працювати на інформаційному фронті, аби ви знали більше. У студії Ірина Кудря, за межами уся команда 12-го каналу. І сьогодні у підсумках новин дивіться коротко про таке. У Луцьку з багатоповерхівки другу ніч поспіль евакуйовували людей. Уряд не регулюватиме ціни на пальне. Чого варто чекати далі? Плетіння сіток, як вишивання, як волонтерять у Боратинській школі. Розпочинаємо з оперативної інформації на фронті. На Донеччині від ворожих дій загинуло двоє дітей. Окупанти вдарили крилатими ракетами та смерчами по житлових масивах і мирному населенню, зокрема. Під інтенсивними обстрілами наразі низка населених пунктів на Донбасі. Загалом, від учора противник вбив щонайменше там 15 мирних жителів. 16 ворожих атак нашим військовослужбовцям вдалося відбити. 5 разів загарбники обстрілювали село Велика Костромка на Дніпропетровщині. Будинки зруйновані, село частково без світла та газу, але людей, на щастя, не зачепило. Тривають обстріли і вздовж усього кордону Сумщини російські вороги наче сказилися, зазначає голова військової адміністрації області Дмитро Живицький. З території Росії ворог відкривав автоматні черги. Також тривав масований обстріл з артилерії та стрілецької зброї. Попередньо втрати постраждалих людей немає. У місті Васильівка Запорізької області перед блокпостом окупантів перебувають більше тисячі автомобілів, які російські військові не пропускають ані на підконтрольну Україні територію, ані в зворотному напрямку. І маємо хороші звістки із Харківщини. Там наші захисники завдали ударів по скупченню ворожої техніки. Попередньо знищили близько 20 броньованих машин, боєприпаси ворога, ну і самих окупантів. Окрім того, ракетні війська збили російський винищувач над областю. За останні два тижні підрозділи Збройних сил України звільнили з-під російської окупації 23 населених пункти Харківської області. Ну і наші воїни також знищують ворога і на півдні. Українські військові вразили 90 цілей ворога, зокрема, вбили 20 окупантів, влучили також в автомобільну і в їх броньовану техніку. Але, на жаль, маємо одразу дві сумні звістки. Повідомили про смерть захисників із Волині. На Харківщині загинув Леонід Зімич, житель села Лахвичі Камінь-Каширського району. Чоловік довгий час захищав Україну в зоні АТО та в операції Об'єднаних сил. А з початком військової агресії Росії знову пішов до Збройних сил України. Боєць загинув 13 травня. У Запорізькій області загинув також захисник із Луцька. 36-річного Дмитра Косова призвали на військову службу по мобілізації ще 25 лютого. Він був гранатометником, загинув 14 травня під час виконання бойового завдання. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родинам загиблим. Вічна пам'ять і слава нашим героям. На жаль, на війні з окупантами загинув ковальчанин Дмитро Ягода. Військовослужбовець помер 15 травня на Харківщині. 24 березня йому виповнилося 45 років. Їх він зустрів на війні. У Збройні сили України Дмитро Ягода пішов за власним бажанням, мав хорошу підготовку, а в минулому служив у спецназі. Сьогодні орієнтовно ввечері тіло героя провезли вулицями Коваля, Незалежності, Модеста Левицького та вулицею Холмською. Ну а поховають ковальчанина уже завтра. Рідні військовослужбовців 36-ї бригади морської піхоти просять про допомогу. Їхні чоловіки, батьки і сини довгий час боронили Маріуполь, але, на жаль, потрапили до полону ворожого. І вже другий місяць захисники не виходять на зв'язок. Що з ними – невідомо, тому рідні б'ють у всі дзвони і благають врятувати бійців. До слова, серед них є й волиняни. Я мама бойового медика 36-ї окремої бригади морської піхоти, який 47 діб стояв на бороні міста Маріуполь. Звертаюсь до керівництва України і до світової спільноти, щоб посприяли якнайшвидшому обміну наших воїнів з полону РФ, в якому вони знаходяться вже другий місяць, з посиланням на Женевські конвенції. І до інших тем. У Луцьку із багатоповерхівки на Данщина вже другу ніч поспіль евакуйовували людей. Усе через пожежу у тій же квартирі, яка горіла у ніч на 18 травня. До слова, у тій пожежі загинув 45-річний чоловік, 20 людей евакуювали, 5 врятували. Тоді, ймовірно, причиною назвали необережне куріння власника квартири у помешканні. Цієї ж ночі пожежа, кажуть в управлінні ДСНС, трапилася у тій же, але порожній, зачиненій на ключ квартирі. Знищено вогнем
речі в квартирі домашнього вжитку і віконна, і дверна рама балкону. Пошкоджено 15 метрів підлоги. Причину виникнення цієї пожежі ми не знаємо, але є ймовірна причина – це необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Яким чином сталося загорання, можливо, воно почалося з балкону, це все версії, вони пропрацьовуються, тобто працівники відділу поліції, вони встановлять цю причину, що саме трапилося, і озвучать її пізніше. Відсьогодні уряд не регулює більше цін на пальне, тобто його вартість заправні компанії встановлюватимуть самотужки без жодних обмежень. Щодо скасування держрегулювання деякі волиняни відмовились від автівок. Замість них буквально повернулися в минуле і використовують коней. Як вигідніше і що буде з цінами на пальне вже у найближчі дні, з'ясовувала моя колега Ольга Матвєєва. Дай Боже вам! Добрий день! Черти! Добра, слухняна і працьовита. Щойно із пасовища свою лошицю веде Василь Притулюк. Лагідно називає її Зіронька і каже, вона його незмінна помічниця на господарстві. І картоплю драпати, і обгортати, і скородити, що вона, і сіяти, це вона все робить. Вона все робить, разом зі мною, звісно. А вирощує чоловік чимало. Пшеницю, і ячмінь, і той рік посіяв сою, не знаю, чи вона буде вигідна, чи не буде вигідна. Буряк, картоплі, все вирощує. Два роки тому ділиця Зіроньку придбали в поміч по господарству, а нині вона особливо стала у пригоді. Бо ж в умовах війни в рази скочили ціни на пальне, за яким, до слова, ще кілька годин потрібно вистояти у черзі. Автівка, показує Василь, нині простоює в гаражі, бо ж коли востаннє сідав за кермо, чоловік і не пригадує. Та я так кажу, ну що ж, віддихає. Натомість працює Зіронька. Зіроньку запріг і поїхав. Це без виходу і без бензини зараз, в даний час, без бензини. Однак, зізнається чоловік, якщо на бензин доводиться витрачати чимало грошей, то догляд за твариною вимагає чимало сил і терпіння. Якщо мати здоров'я, можна робити з конями. Коня годувати важко, звісно, та накосити сіна, бураків. Настаратися, щоб було, та й всього треба старатися. І коня треба любити, перш за все. Їжу для Зіроньки Василь вирощує сам, тож ні копійки на це не витрачає. Сама ж лошиця обійшлася чоловіку у 20 тисяч гривень. Скільки тепер доведеться віддавати за пальне – невідомо. Відсьогодні держава не регулює ціни, які встановлюють заправні компанії. Зростання вартості, кажуть експерти, не уникнути. Очікуємо, що бензин буде там в межах 55-60 гривень за літр. Великі мережі начебто там очікують, що буде 52. По диспальному, думаю, що буде діапазон десь 60-65 гривень за літр. Відсутність держрегулювання – крок вимушений. Це дозволить компаніям закупити необхідну кількість бензину в різних куточках світу та задовольнити попит українців. Водночас прогнозують, що сам попит через високі ціни в рази знизиться і, відповідно, кілометрові черги до заправок зникнуть. Покладається надія, що це здатне знизити продажі, знизити реалізацію, споживання і тим самим наповнити ринок. Тобто менше споживаємо, більше постачаємо, відповідно створюємо запаси і таким чином виходимо на якийсь більш-менш стабільний ринок. Тому що сьогодні це взагалі дефіцит дуже гострий. Ймовірно, що з часом і з чергами зникнуть і обмеження. Наприклад, там не 10, а там, наприклад, 30 літрів. І таке, а можливо, їх взагалі скасують, якщо ми бачимо, що попит впаде. А дійсно ми цього очікуємо. Якщо компанії почнуть зловживати цінами, держава готова карати їх за це. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Лейбек, каптар, дукати, корсети, коралі, плахта та вишита переважно червоними нитками сорочка. У центрі Луцька організували своєрідний показ мод. Щоправда, презентували не сукні відомих модельєрів, а українське народне вбрання, притаманне різним регіонам неньки України. Презентувалися костюми дружки, презентувалися костюми солохи, різних дівчат, які, наприклад, просто набирали воду в ремеслах. Самій же лучанці Юлії дістався найвишуканіший образ вбрання нареченої. Саме в такому вигляді дівчата-волинянки раніше йшли під вінець.
Він набагато святковіший, відрізняється головним убором, тільки в нареченої такий головний убір. Відрізняється намистом, яке сьогодні на мені, воно також є автентичним давніх часів. Відрізняється взагалі всіми корсетками і спідницею. І, ну, він набагато багатший, ніж всі інші костюми. А ось плетіння сіток як вишивання. У Боратинській школі з нагоди Дня вишиванка – особливе волонтерство. Так, традиційно у цей день вчителі та учні одягнули сорочки, але на цьому не все. Сам процес плетіння вони порівнюють із вишиванням. Про мистецтво виготовлення сіток розпитувала Ольга Матвієва. Спочатку йдуть отакі смуги, ну, в різному, або ось отак у діагоналі, або ось отак хаотично. А тоді вже отакими клаптиками вже наповнюємо сітку. Пані Інна плете сітки для наших Збройних сил у перервах між онлайн-уроками. Вона – вчителька біології в Боратинському ліцеї. У шкільному спортзалі разом із нею десятки колег, які вчителювання поєднують із волонтерством. Вже після роботи дійсно ставали, робили сітки 5-6 година вечора. Ось, можливо, і довше лишалося при потребі. Якщо було з чим працювати, були тканина, сітки. За 3 місяці плетіння пробували чимало технік, однак зупинилися на одній. Аби сітки максимально захищали наших бійців, насамперед прискіпливо ставляться до вибору тканини. Ось показують матеріал, який спеціально замовляють. Вона просочена матеріалом, який не дає їй горіти. Тобто вона обов'язково, ми враховуємо це, що тканина має бути така, щоб вона не горіла, не плавилася і відповідно була безпечна, якщо в разі потрапляння якогось вогню чи снаряду, тобто щоб від неї не було шкоди. Жартують, усю тканину в Луцьку вже викупили, адже за день виготовляють щонайменше 10 сіток. Насправді ж нині є проблеми з поставками, бо досі чекають матеріали, який замовили ще кілька тижнів тому. Але вихід знайшли. Ми просто фарбуємо білу звичайну тканину, цю вже тканину ми знову ріжемо вручну і міксуємо тоді з тою тканиною купленою, щоб більше було виробництва. 2-3 кольори. Зараз було б добре ще коричневий долучити, але немає коричневого. Плетіння сіток пані Інна порівнює з вишиванням. Коли плетеш сітку для наших воїнів, то так само з любов'ю, як і вишиванку вишиваєш. Нині у національному вбранні неспроста. Цьогоріч українці 19 травня відзначають День вишиванки. Що одягти сьогодні, ніхто не вагався. Катерина Городюк, вчителька початкових класів, показує свою сорочку. Подарунок мами. Цю вишиванку мені мама подарувала на день народження. Ця пам'ять залишилася по ній. Поряд теж у вишиванках бігає малеча. Другокласниця Катя не вчиться у цій школі, але живе неподалік, тож прийшла допомагати. Щоб допомагати ЗСУ. Свою ініціативу у школі назвали «Вишиванка для ЗСУ». Адже це дуже символічно. Саме маскувальна сітка є, на мою думку, вишиваним оберегом, і не лише вишиваним, а практичним оберегом для наших воїнів і наших захисників. Так як колись жінки, вишиваючи сорочки для своїх чоловіків чи синів, обдумуючи кожний хрестик, вкладаючи в кожний хрестик свою любов. Так і нині вчительки-волонтерки, а також їхні учні вкладають у кожен вузлик свою любов і вірять. Ці сітки врятують не одне життя. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Ну а тепер про потреби наших захисників. Воїнам Волинської бригади дуже потрібен автомобіль. Батько одного із захисників просить допомогти коштами. Володимирчанин Руслан Ковальчук, син якого боронить неньку на передовій, з перших днів війни закуповує весь необхідний інвентар, який допомагає захисникам 14-ї бригади у боях із орками. Зараз військовим потрібен засіб пересування. Чоловік підібрав автомобіль, який якісно служитиме в умовах війни. Вартує він 3000 євро. До збору коштів можете долучитися і ви. Реквізити банківських карток ви зараз бачите на екрані. Не перемикайте і за мить уже дивіться про таке. Екс-заступника голови Волинської військової адміністрації підозрюють у чергових махінаціях. У селі Підубці Луцького району почали дорожні роботи. У Ковалі відкрили виставку вишитого вбрання, якому понад сотня років.
Підробляв документи і допомагав військовозобов'язаним виїхати за кордон. Екс-заступника голови Волинської військової адміністрації підозрюють у чергових махінаціях. Йдеться про скандально відомого Андрія Ярмольського, якого, окрім того, звинувачують в шахрайстві з гуманітарною допомогою, інформують волинські новини. За даними слідства, посадовець видавав неправдиві офіційні документи чоловікам призовного віку, мовляв, для доставки гуманітарного вантажу, і таким чином вони виїжджали до Польщі. Наразі триває досудове розслідування. Підозрюваному обирають запобіжний захід. А ось попри труднощі війни, життя триває. У селі Підубці Луцького району почали дорожні роботи. Їх проводять в рамках ремонту траси Львів-Радехів-Луцьк. Будівельники забирають тріщини на покритті, які утворилися внаслідок температурних перепадів та важкогабаритного транспорту. Уже ліквідували понад 1100 метрів тріщин. Їхати стане приємніше і по дорозі Устилуг – Рівне-Луцьк. З обласного центру Волині до межі з Рівненщиною вже немає вибоїн і ям. Цьогорічний день вишиванки однозначно відрізняється від попередніх. Інший він і для тих, хто створює традиційне українське вбрання. Замість плать, блуз та сорочок, швачка Наталія Гунько шиє одяг та амуніцію для військовослужбовців. Тож про новий напрямок у роботі дивіться далі. Замість звичного вишитого одягу – плитоноски, розгрузки, шеврони та ноші. Швачка Наталія Гунько все життя шиє та оздоблює речі українськими орнаментами. Але з початком повномасштабної війни робота стала зовсім інша – одягнути військовослужбовців. Крім того, що пошили вже багацько, чоловіки часто просять одяг поремонтувати. Адже не уся військова одежа чи амуніція, яку утримують, сидить добре. За довгий рукав, каже швачка, це ще нормально. А от неправильне пошиття загрузки – вже біда. Я вперше зустрілася з тим, що хлопці прийшли, принесли мені бронежилети з нижньою загрузкою. Ліпучку поставили 10 сантиметрів, отаку маленьку. Ну, тобто це ж вже не боєць, якщо він біжить і в нього розкривається знизу 8 кілограм, це ж дуже велика вага. Загрузка взагалі от в бронежилетах є верхня. Верхня на таку плотну ліпучку, тут ми укріплюємо низи. Тобто якість має бути певна. В час війни хочеться швидше і більше допомогти нашим захисникам, але іноді поспіх може зробити лише гірше. Тому Наталія просить усіх, хто шиє речі військовим, робити це якісно. Посилити оці кінці, де протираються, вони найбільше рвуться. Обов'язково стропою треба. Стропу саму обов'язково треба запалювати по краях або завертати, тому що стропа має таку властивість, вона дуже легко розпускається. Вона ж тріпається, і воно все вилазить, оце все, бачите, ниточки. І вона може розпускатися совершенно. За останні 3 місяці швачки вже перешили і пошили стільки військового одягу, що знають усі дрібні нюанси, які насправді мають велике значення. Для стрілків, от звичайних, це надзвичайні рожки, по 2 рожка сюди вставляються, і ми робимо 4 штучки їх для того, щоб воно трималося. На гранати карманчики теж вони мають бути певного розміру, не маленькі. Важливо робити достатньо широкими плечі бронежилета, щоб носити його було комфортно. Не повинно бути 3 сантиметри, повинна бути нормальна ширина для того, щоб нормально це закріпилося на плечах і воно не муляло тим хлопцям, які йдуть зараз. До слова, цей бронежилет Наталія пошила для свого чоловіка. Починаючи з 2014-го, він уже втретє йде на війну. Тож, поки він буде відстоювати Україну у військовій формі, у свято Наталія одягне вишиванку. До слова, цьогоріч охочих мати вбрання з українським орнаментом ще більше. Серед них багато й переселенців зі Сходу, що дуже тішить. Деякі люди хочуть вишивати менше, деякі люди хочуть десь бережок якийсь, десь, але все одно на кожному виробі хочуть, щоб була вишивка наша українська. Ідентифікують себе українцями. Люди, які приходять в ательє, налаштовані позитивно. У нас шиють вишиванки на перемогу. Шиють і вишивають, і ми тішимося з того, тому що ну, от буквально за останній місяць, мабуть, 5 вишиванок ми пошили і вишили саме. Люди шиють цілеспрямовано на перемогу. А вона однозначно буде. Те, що Україна вистоїть проти путінської агресії та переможе рашистів, розуміє увесь світ. Питання лише часу. Тому віримо у світле майбутнє і робимо усе можливе, щоб наступний день вишиванки відзначати вже під мирним українським небом. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал.
Від минувшини до сучасності вишиванки, яким вже понад століття, і ті, у яких одружувалися усього кілька місяців тому, у Коволі організували виставку традиційного українського вбрання, яке зібрали з усієї громади, що зображували на сорочках десятки років тому, які візерунки вишивають нині. Дивіться в сюжеті. Червоно-чорні рожі та листя калини як символ любові, процвітання роду та сімейного щастя. Цим сорочкам уже понад 100 років. На них зображена традиційна українська вишивка. Та це не просто одяг, а старовинне весільне вбрання. Вони вишивалися однією жінкою, Семенюк-Домна, вона з Рожищенського району, село Доросині. А вона вишивала на весілля для себе і для свого чоловіка. Саме в цих вишиванках вона і вінчалася. Тепер цей одяг зберігається в онуки майстрині. Ці сорочки та ще багато інших вишиванок представлені на Ковальській виставці «Український оберіг». Частинками сьогодні спрезентували вишивку нашої Ковальської територіальної громади від старовинного до сучасного. Ось ми показали багатогранне мистецтво вишивки. Тут є вишиванки, які увібрали в себе десятиліття, і ті, в яких ішли до шлюбу, вже сучасні пари. Ось, до прикладу, у цьому вбранні нещодавно одружилася одна із ковальських пар. Тут вже не ручна вишивка хрестиком, а машинна. Дійсно, волинські символи – це волинські червоні рожі, а тут вже інші символи. Тут можна побачити і лілії, які є символом чистоти, хоча вона не притаманна для волинського регіону. Вона більше для Київщина, Чернігівщина, Полтавщина, туди далі. Ось, але ну, от сьогодні культура об'єднує різні символи, і вже людина вибирає, який ближчий для неї. Також на виставці можна було побачити роботи знаної ковальської вишивальниці Ніни Гаврилевич. Тут не лише одяг для дорослих, а й крихітні сорочки для новонароджених. Подивитися на розмаїття народного вбрання прийшли десятки ковальчан. Кажуть, українська вишивка завжди дивувала своєю красою, а нині особливо важливо його демонструвати і пишатися своєю культурою. Вишиванка з самих ще давніх часів, їх одягали наші бабусі, наші дідусі, і це наш традиційний одяг. Я знаю, зараз теж дуже популярно, коли одружується молода пара, також одягають саме вишиванки. Обов'язково такі виставки дуже потрібні, бо із-за того, що зберігається код нашої нації, всі дітки переймають оці звичаї, традиції і знають, чим жили наші предки. Дуже гарна виставка. Виставка діятиме упродовж місяця, тож кожен охочий ще має час побачити усе на власні очі. Найгарніші сорочки, найгарніші, найкрасивіші. Ми всі вдінемо, коли буде перемога. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. Переселенці, які нині мешкають у санаторії «Лісова пісня», в оригінальний спосіб долучилися до святкування Дня вишиванки. Вишита доріжка у традиційних українських орнаментах і кольорах і тепер прикрашає пірс, який сполучає берег Оздоровниці з озером Пісочне. Цей стилізований рушник майже тиждень творили тамтешні мешканці санаторію. Це вимушені біженці з усієї України. Святкували у традиційному вбранні. До слова, чимало людей на Волині придбали тут свою першу вишиванку. Ми надіємося, що цей пірс залишиться в пам'яті у кожного з нас, тому що він зумів об'єднати нас всіх. Всі малювали, всі старалися, всі вложили якусь часточку своєї душі в цей рушничок. І, як ви бачите, вийшло досить таки непогано. Для нас залишиться пам'ять, а вони поїдуть від нас і теж на своїх фотографіях залишать цей рушничок. Любов до батьківщини, віра у перемогу та мрії про мирне життя. Саме така тематика робіт учасників дитячого творчого конкурсу «Енергоатом Джуніор. Усе буде Україна». Про те, якою діти Вараша бачать Україну і які роботи отримали призові місця, дивіться в сюжеті далі. В інформаційному центрі Рівненської АЕС нагородили переможців дитячого творчого конкурсу «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна». 45 робіт розглянула конкурсна комісія у номінаціях «Образотворче мистецтво та декоративно-прикладне мистецтво, анімація та короткометражне відео». Діана – вихованка гуртка ПК РАЕС керівника Оксани Пашко. Участь в конкурсі бере не вперше.
На роботі зображена наша Рівненська атомна станція, з якої йде блакитно-жовта пара. Цим я хотіла зобразити, що наша станція, вона за Україну, любить Україну, хоче бути Україною. Також там були, ну, ніби ліс, ялинки, олень, пташечка. Цим я б хотіла показати, що і тваринки, вони теж згідні бути в Україні, їм все подобається. Ми є постійними, мій гурточок. Зокрема, є постійним учасником цього конкурсу, дітки мають бажання. Працюємо з різними матеріалами, і є і живописні, і декоративно-прикладні, і в графіці. Кожна дитина вибирає якби свій напрямок, який їй ближче по душі. Переможців визначили у молодшій та старшій вікових групах. До уваги брали художню майстерність автора, розкриття теми, оригінальність виконання. У дитячих роботах – любов до батьківщини, віра в перемогу, мрії про мирне життя. Небо, хмарки, сонце, промені – це все було для того, щоб нам закрили повітряний простір. Так як Адріан займається в музичній школі, грає на кларнеті, ми створили таку композицію, де він грав на кларнеті і озвучував це лічилкою «Вийди, вийди, сонечко». І завершилася композиція його малюнком, про закликом про мир. Для Тетяни участь у конкурсі – це прояв її патріотичної позиції. На чорному полотні Україна і на тому контурі України був зображений батько у військовій формі зі своєю дитиною на руках. Здається, дитячі роботи, а насправді в цих дитячих роботах передані дуже дорослі теми. Теми, які проникають глибоко в душу і вони реально чіпляють. Окрім переможців, журі визначили 16 учасників для заохочення. Вони отримали грамоти та грошові винагороди. Кращі роботи візьмуть участь у фінальному етапі галузевого конкурсу «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна». Також за активну участь у конкурсі відзначені керівники гуртків та вчителі образотворчого мистецтва. Наймолодша учасниця освітнього проєкту Рівненської атомної електростанції «Мій рідний край, моя історія жива» – вихованка гуртка «Українське народознавство». Презентувала вона на конкурсі свою дослідницьку роботу «Поліська вишивка. Унікальний код твого краю» і здобула перше місце. Юна дослідниця і далі продовжує вивчати та популяризувати історію рідного краю. Детальніше дивіться у сюжеті. Шестикласниця Вараського ліцею Дарина із задоволенням досліджує історію свого краю. Четвертий рік поспіль дівчина активно займається у гуртку «Українське народознавство» Центру дитячої та юнацької творчості. Її науково-дослідницька робота «Поліська вишиванка. Унікальний код твого краю» здобула перше місце у конкурсі Рівненської АЕС «Мій рідний край. Моя історія жива». Хотіла показати, як колись жили наші прадіди, прабаби, що вони робили. Яка історія. І на даний час це дуже цінно. Дарина каже, що неодноразово брала участь у подібних заходах, адже прагне популяризувати українську історію та культуру. Вишивки дуже унікальні, вони ще були в Київській Русі. Вишивали галаддю ромбиками, хрестиками. Основний колір поліської вишивки був червоний і чорний. Досліджувати українську вишивку Дарині допомагає її керівник гуртка «Українське народознавство». Наразі це є дуже актуальним, дуже необхідним, і ми маємо вчити наших дітей, молоде покоління, цінувати і знати наше минуле, тому що без минулого не буде нашого майбутнього. Цікавим є той факт, що вишивка має давнє глибоке коріння, але основоположником та законодавством вишиваної моди став саме Іван Франко, який поєднав вишивку з буденним одягом. Він саме перший почав одягати вишиванки під піджаки, і от він саме почав показувати красу цієї української вишиванки у світі. Українська вишивка відрізняє нас від інших народів, і українська вишивка – це унікальний код нашого краю. Опрацювати матеріал дослідникам допомогли унікальні зразки вишивки середини 20-го століття, які у пані Марини від її бабусі. Ось це частина чоловічої сорочки. Тут такі характерні для нашої поліської вишивки ромби. А це просто робили заготовки двоюрідна бабуся, от хрестиком. Ну, десь середина 20-го століття. Дуже цінні зразки, тому що ми можемо побачити характерні орнаменти для нашої місцевості і можемо їх дослідити і
передати нашому поколінню, якби як зразок, які використовувалися і можуть в майбутньому використовуватися, коли будуть вишивати. Дарина й далі продовжує досліджувати українську культуру і прагне якомога більше дізнатися про історію рідного краю. Хоче популяризувати українське не лише науковими дослідженнями, але й власним прикладом. Даринка, вона дуже талановита. Не лише ми з нею досліджували, але й брали участь і в творчих конкурсах, де теж мали перемоги. Дослідники закликають цінувати, берегти, примножувати та популяризувати наш культурний та національний спадок. Коли ми будемо єдині, коли ми будемо цінувати нашу культуру, будемо цінувати нашу мову, ми переможемо. І переможемо усіх і усе, і перемога, звичайно, за нами. Ще раз вітаємо всіх із Днем вишиванки. Перемога буде за нами. Бережіть себе і близьких поруч із вами людей. Нагадуємо вам, щоб ви не перемикали 12-й канал, обов'язково дивилися наш телеграм і читали там ще більше актуальної та цікавої інформації. Все буде Україна!